обшуки і затримання. За один день 13 обшуків в домах кримських татар, 12 затримань, а 8 з яких людей ввечері відпускаються, 4 залишаються утриманими. На другий день 12 лютого, а ще 4 обшуки і один затриманий, які ввечері теж відпускаються. В той же день 12 лютого, оці 4, які були затримані ще 11-го, вони так званим судом їм здійснюється запобіжний захід утримання під вартою до 8 квітня. Ці 4 кримських татарина звинувачуються в організації терористичної діяльності і підготовки терористичних актів.